Я Дмитро Суслов, зі мною Спартак Поліщук і Кирило Мельничук з Юспейсі. Сьогодні ми будемо вам розповідати про наш продукт. Півроку тому ми провели вебінар «Тепер все ясно». Дивна назва, але ми дійсно сподіваємося, що стане все ясно, коли ми все розповімо про наш продукт, коли ми ближче познайомимося. Ми тоді провели цей вебінар і пообіцяли, що він буде регулярним. Але з регулярністю у нас, ну, чесно кажучи, не дуже, тому що ми сфокусовані на продукті, тому що ми сфокусовані на дуже швидкому русі. І чесно скажу, ми на певний час трошечки підзабули про цей формат, хоча клієнти дійсно запитували про нього. Але сьогодні особливий день. Сьогодні вебінар не просто тому, що ми згадали про назву «Тепер усе ясно». Сьогодні нам рівно рік. Рівно рік тому, 365 днів тому, 14 лютого 2023 року, ми випустили наш продукт. Був великий реліз, ми представили, ми розповіли про те, полетіли вже вподобайки з привітаннями, дуже дякую. Ми розповіли про наш реліз, ми розповіли про наш продукт, про його першу версію. І, власне, з цього почалася наша нова історія. Давайте я дуже коротесенько розкажу про концепцію нашого продукту, про те, для кого він, що він з собою являє, а потім ми вже дамо слово Спартаку і Кирилу для того, щоб вони розповіли дуже детально, який Юспейсі нині, як він змінився, як ми пройшли цей шлях еволюції продукту. Отже, навіщо був створений Юспейсі, яку проблему він вирішує? Ну, по-перше, треба розуміти, що на певний час розвитку будь-якої компанії, якщо вона хоче рости та розвиватися, виникає питання організації робочого процесу компанії. І дійсно можна знайти купу інструментів різних, які допоможуть це зробити. Це месенджери, комунікатори, таск-менеджери, CRM-системи, ERP-системи, дуже багато систем, які корпоративних, які можуть використовуватися в компанії. Але чим більше цих систем, тим більше проблем виникає. Ну, перше, якщо цих систем багато, то це абсолютно різний користувацький досвід, абсолютно різні інтерфейси, абсолютно різні дії, іноді програми взагалі не інтегровані між собою. Все це може виглядати абсолютно по-різному, і люди можуть губитися, переключаючись з одного інтерфейсу на інший. Ми нещодавно готувалися з хлопцями до однієї з презентацій, знайшли дослідження, в якому кажуть, що 47% це дослідження Гартнера, 47% співробітників компаній у світі мають проблему пошуку корпоративної інформації. Щоденно в середньому 2,5 години людини витрачають на переключення, примикання між різними застосунками або перенесення даних між різними застосунками. І ще одна проблема, теж дослідження Гартнер, 40% компаній співробітників компаній мають 11 і більше застосунків, які використовують на робочому місці, а 5% мають 26 і більше застосунків. І це виключаючи якісь особливі галузеві якісь програми. Я пам'ятаю, як я познайомився з людиною, не з малого, середнього бізнесу, а з ентерпрайзного сегменту, яка казала, що у них в їх компанії 360 різних інформаційних систем, які практично не поєднані одне з одним. Можете собі уявити, як це все можна адмініструвати. Наступне питання, яке теж ми хотіли вирішити, це, власне, труднощі при наймі та звільненні користувачів, коли, якщо так багато систем є всередині компанії, то треба людину, яка прийшла або йде з компанії, власне, завести в усі ці програмні продукти, усі ці сервіси, а потім, якщо людина звільняється, не забути позвільняти скрізь. І ви здогадуєтесь, що може бути, якщо людину забути видалити з якоїсь важливої інформаційної системи. Ну, те саме буде і з супровідною підтримкою різноманітних рішень, бо якщо їх дуже багато, навіть 3, 4, 5, 6, це вже певний зоопарк, це різні
Впровадження, різні вендори, до яких звертатися. Ну і одна з великих проблем, яка особливо актуальна для малого бізнесу та і для середнього бізнесу, це потрібно оплачувати всі передплати або всі програмні продукти одночасно. Ви не платите за один продукт, ви платите за кожен з них, ви платите за кожного користувача, в залежності від моделі користування, але все ж таки існує така проблема. І що пропонує Uspace? Єдиний робочий сервіс, єдиний робочий простір для організації щоденних процесів компанії, малого та середнього бізнесу, який складається з трьох великих блоків – комунікація, спільна робота та CRM. І все це в одному єдиному інтерфейсі. Рівно 365 днів тому ми представили першу версію нашого продукту. Що було на той момент, коли ми стартували? Це чати внутрішньої комунікації, це жива стрічка, це завдання групи, повнофункціональна CRM, з якою ми стартували, мобільний застосунок, який на той момент міг тільки забезпечити чат і комунікації, ну, відкрити API, безпека, всі ці функції були всередині нашого продукту. За цей час, за цей рік більше 3600 бізнесів у всьому світі приєдналися до нас. Я попросив Спартака, він підібрав мені через систему аналітики мапу користувачів, мапу розподілу користувачів в нашому світі. Звісно, в Україні більше за все наших користувачів поки що, але з інших країн теж все більше і більше і комерційних, і безкоштовних користувачів Uspace виникає. А от топ-10, до речі, країн, які користуються нашим продуктом. Країна, Польща, Німеччина, США, Нідерланди і так далі. І я думаю, вам сподобалась особлива мапа, яка абсолютно правильна в наші часи. Отже, Uspace – це комунікація, спільна робота та CRM. Все в одному продукті. І я, мабуть, не буду займати більше вашого часу. Я передам слово людині, яка дуже дотична до створення нашого продукту. Власне, вона відповідає за те, що буде створено, як воно з'явиться, як буде виглядати. Це Спартак Поліщук, директор з продукту компанії Uspace. Спартак, привітаєшся ще раз. Всім привіт. Всім привіт. Діма, скажи, як мене чутно, чи добре? Як на мене тебе чути просто чудово. Супер, супер, добре. Тоді, що ж, про що ми поговоримо спершу? Я думаю, що ми почнемо з інструмента, який найчастіше використовується взагалі будь-якими користувачами, і навіть іноді користувачі навіть називають цим словом, цими трьома буквами, будь-яку корпоративну IT-систему. Типу, у мене є CRM-ка для завдань, у мене є CRM-ка для комунікації, у мене є CRM-ка ще для чогось, а дайте мені ще CRM-ку для продажів. У нас бувають такі історії, тому що термін дуже затребуваний, тому що саме явище дуже потрібно людям, сам продукт дуже потрібно людям. Тож ми почнемо, мабуть, з CRM в Uspace. Так, і я, з твого дозволу, почну демонстрацію екрану. Давай, я більше не дивлюся, віддаю тобі екран. Так, поїхали. Включаю екран. Єдине, що, скажи мені ще, Діма, будь ласка, чи видно екран, чи все добре видно на екрані? Перфект. Супер. Отож, дійсно, CRM – це, як сказав Дмитро, і наша продуктова аналітика це підтверджує, найпопулярніший інструмент всередині нашого продукту, їм користується найбільше. Дуже він, насправді, конкурує із завданнями, але через те, що в CRM дуже багато всього, CRM насправді дуже популярна. Коли ми випустили рік тому наш продукт, наша CRM насправді налічувала, вона хоч і була повнофункційна, але налічувала все ж таки далеко не так багато, як вона має на сьогоднішній день. Ми випустилися тоді з такими розділами, як ліди, угоди, контакти, компанії та справи. І це було те, що ніби must have, такий essential, важливий набір для того, щоб
CRM вже могла функціонувати, для того, щоб бізнеси могли отримувати вхідні заявки з сайту, з реклами, ще з різних джерел, їх обробляти, створювати угоди або ж замовлення, вести свою базу клієнтів та контрагентів і планувати по ним якісь наступні кроки, планувати справи по ним. Згодом у нас додався журнал дзвінків. Як тільки вийшли у нас в травні місяці інтеграції з телефоніями, у нас з'явився журнал дзвінків і з'явилась можливість прослуховувати записи дзвінків, мати взагалі доступ до такого інструменту, як журнал дзвінків, і відповідно користуватися цим. А далі, рівно півроку тому, на такому самому вебінарі «Тепер усе ясно», який відбувався у нас в серпні, ми презентували каталог продуктів, завдяки якому можна було вже створити свої продукти, додати їх в цей каталог і використовувати далі в угодах. І далі ми, звісно ж, не зупинялися і продовжували розвивати нашу CRM. І давайте подивимося, що саме у нас додалося, які новинки у нас є, а заодно і побачимо і дещо старі речі, які залишилися незмінними. Отож, перше, про що я хочу сказати, те, про що нас питали одразу багато партнерів, а згодом і клієнти після релізу CRM, це можливість кастомізувати картку. І тепер у нас в Uspace така можливість дійсно з'явилася. Тепер кожен користувач може під себе налаштувати картку, налаштувати її зовнішній вигляд, включити або виключити певні секції, створити новий розділ, додати в нього поля зі списку, знайти це поле і так далі, і так далі, і керуватися цими налаштуваннями для того, щоб зробити картку CRM, угоди за певними напрямками, чи контактів, чи компаній, будь-якої взагалі сутності, більш зручною і більш релевантною за наявності великої кількості кастомних полів. Щодо кастомних полів, ми також не зупинялися і в цьому напрямку. Ми додавали все більше і більше можливостей створювати різні поля, різні типи полів. І одним із таких типів, який у нас теж протягом останніх півроку з'явився, і на який очікувало багато клієнтів, це був тип прив'язка до сутності CRM, який дозволяє реалізувати таке поле, наприклад, як підрядник, яке буде окреме, але буде прив'язано все ще до вашої бази контрагентів чи контактів, або взагалі до розумного об'єкту, про який ми поговоримо пізніше, що це таке і з чим його їдять. І так, тепер у нас можна побудувати абсолютно будь-які зв'язки всередині CRM між різними об'єктами для того, щоб CRM Uspace, наша складова цього інструменту, підходила під кожен з ваших бізнесів максимально зручно. Далі, коли мова йде про нові поля і про картки, я не можу не оминути увагою і реквізити, які ми додали до компаній і до контактів, де можна заповнити картку вашого контрагента з їх справжніми юридичними реквізитами. Найменування, ЄДРПО, або ЄДРЮОФОП, як він правильно тепер називається, юридична адреса, банківські реквізити. І все це можна тепер заповнити по контрагенту і по клієнту, по компанії або ж по контакту, і далі це використовувати. Бо все, що ми робимо, ми зазвичай робимо не просто так. Ми завжди намагаємося робити цілісний продукт і йти не якимись конкретними фічами, а саме йти цілісними сценаріями, які дозволять вам отримати максимум від нашого продукту. Отож, для чого ми випускали ці реквізити в першу чергу? Для того, щоб дати вам можливість повноцінно формувати документи через генератор документів в Uspace, використовуючи як дані з угоди, так і дані про продукти, так і, звісно ж, дані про реквізити ваших клієнтів. Робиться це дуже просто. Тільки погляньте, ви в картці, наприклад, угоди переходите до вкладки «Документи», обираєте документ, який ви хочете згенерувати, наприклад, рахунок на оплату, натискаєте, щоб згенерувався документ, і за кілька секунд, в залежності від того, наскільки у вас великий цей документ, бо це може бути як односторінковий рахунок з якимись зображеннями, так і багатосторінковий складний договір, у вас генерується документ, в якому буде міститись вся необхідна інформація з реквізитами вашої компанії, з реквізитами клієнта, з ще якоюсь інформацією, з продуктами в ньому, з знижками, з податками
і так далі, і тому подібне. Або ж це можуть бути документи, ось, наприклад, як тут лежить договір. Звісно, всі ці документи зберігаються в карті CRM, з датою, коли вони генерувалися, з можливістю їх видозмінити, дозаповнити і так далі. І ось, наприклад, ось такий може бути договір, дуже довгий, дуже складний, в якому велика частина – це, звісно, статичні дані, шаблонні дані, якась частина – це динамічні, які постійно треба дозаповнювати, можуть бути також активовані і підпис, печатка, які будуть додавати факсимілі і фактично робити скан-копію вашого документу. І з цим можна, звісно, працювати, завантажити це в форматі doc, в форматі PDF, відправити одразу на друк, або ж відредагувати цей документ. Для нас це був великий і важливий реліз генератора документів. Багато клієнтів на це очікували. Ми багато схвального фідбеку отримали після того, як люди почали цим користуватися, і ми постійно його продовжили вдосконалювати, тому що ми в Дюспейсі рухаємося зазвичай ітераційно, крок за кроком, потрошки додаючи функціональність. І так, наприклад, наш генератор спочатку вийшов без підтримки продуктів та товарів і зображень. Згодом у нас це додалося. І таким чином ми вдосконалюємо наші продукти. Спартак, я не знаю, ти бачиш чи ні, але поки ти розповідав про генератор документів, кілька разів вилетіли отакі вподобайки, де клас. Люди аплодували. Я думаю, це дуже... О, ще полетів, дуже клас. Я думаю, що це дійсно дуже крутий інструмент, на який очікувала велика кількість наших користувачів. Дякую вам. Так. Дякую за реакції. Я реакції не бачив, але дякую, Діма, що про це сказав. Мені особисто дуже приємно, що люди так реагують. А ми йдемо далі, тому що наступна річ, про яку нас дуже просили клієнти, і прям у нас, ми розуміли, що ми хочемо це зробити, ми розуміли, що ми це зробимо в подальшому, але ми планували це зробити трошки пізніше, якщо чесно. Але запитів від вас було настільки багато, що ми випустили раніше таку річ, як зв'язок завдань із CRM. Що це таке? Це повноцінні завдання, які ви звикли бачити в розділі завдання Uspace, які тепер пов'язані з CRM-системою, у яких є свій відповідальний, свій опис і так далі, і так далі. Звісно, можна відкрити і повністю провалитися в картку цього завдання, подивитися, що тут, який термін, на коли заплановано, його пріоритет, відкрити той самий файл, який ми скачали і прикріпили з CRM, наприклад, договір, який іде на погодження в даному випадку юристу, наприклад, і це все працює у зв'язці, і тепер можна дуже просто створювати такі завдання, вони будуть пов'язані з CRM, і це теж багато-багато клієнтів чекали. Далі, що ще цікавого у нас з'явилося в CRM? У нас, звісно, з появою більшої кількості даних, коли все більше і більше почали у клієнтів наповнюватися їхні CRM-системи, а деякі взагалі мігрували зі своїх попередніх рішень, у нас з'явилася потреба масово щось робити з цими об'єктами, з цими записами, щось змінити, або видалити, або перезаписати. І така можливість в Uspace також з'явилася. Тепер можна обрати всі угоди, або обрати саме деякі, які вам потрібні, і щось в них змінити. Якісь поле, суму змінити, чи назву, чи відповідально, і зробити це не просто замінивши значення, а в деяких випадках маючи дуже і дуже цікаві сценарії. Наприклад, в сумах можна використати математичну операцію, тобто для різних валют додати різні значення, або відняти, або помножити на якийсь коефіцієнт. Таким чином ви зможете підтримувати актуальність, наприклад, вартості відносно до курсу, або просто масово змінювати якісь значення, якщо вам не потрібні самі операції, просто можете взяти і змінити, вказати суму, вказати валюту, зберегти це значення, підтвердивши, і воно просто відбудеться, і ці значення будуть у вас застосовані до всіх обраних об'єктів. Також цікавим функціоналом, який у нас багато-багато клієнтів просили, з появою телефонії. І він у нас поки що з'явився обмежено, ексклюзивно для одної телефонії, але незабаром ми випустимо і для всіх інших. А це
можливість відобразити картку дзвінка безпосередньо в Юспейсі, щоб менеджер, який працює з клієнтами, одразу бачив, хто йому телефонує, і не обов'язково мав відволікатися чи то на фізичну трубку, чи то на софтфон, на який іде цей дзвінок. І так ми це зробили. В силу причин захисту персональних даних, через які YouTube може там блокувати відео, якщо там випливають якісь номери і так далі, я не покажу вам наживо, на жаль, як це працює, але я вам покажу скріншот з працюючої інтеграції, де номер дбайливо було замазано зірочками, і ось так це виглядає. Спливає карточка, показується, хто дзвонить, його номер, і йде безпосередньо таймер, скільки триває цей дзвінок, і ним можна, відповідно, теж трохи вже оперувати і розуміти, що відбувається. Можна відкрити також зв'язки з CRM, перейти в угоду і подивитися всю цю історію безпосередньо під час дзвінка, що теж, на мою думку, є дуже зручним. Ми знаємо, що це хочуть користувачі практично всіх телефоній, які використовують, але з'явиться це у них незабаром. Наразі скажу, що для телефоній Stream Telecom ця функція вже доступна на всіх просторах. Рухаємось далі. І далі я про що ще не сказав, так це про те, що у нас з'явилися нові поля теж на запит багатьох клієнтів, які хотіли розуміти, що відбувається з їхніми угодами або з їхніми лідами, коли вони були створені, ким вони були створені, коли вони були змінені, або ж коли вони завершилися. І ми, відповідно, врахували ці побажання і додали такі поля до всіх сутностей, і їх тепер можна вивести так само за допомогою кастомізації картки, їх можна вивести там, де вам потрібно. Можна вивести в таблиці, можна вивести безпосередньо в самій картці. Тепер у нас є цілий набір таких, я би сказав, технічних, можливо, навіть полів, які фіксують всю активність, яка відбувається з угодою. І, відповідно, можна вже з цим працювати. Можна буде сортувати по цьому, можна буде будувати аналітику, експортувавши дані або підключивши по API, наприклад, той самий Power BI, і загалом працювати взагалі з цими даними. Ну і вишенька на торті стосовно цього, я вже трошки обмовився стосовно там фільтрації, сортування, теж багато хто чекає, що ми принесемо нові фільтри, такі фільтри, які є в завданнях, про які я покажу вам трошки згодом, їх дуже чекають CRM. І ми вже дуже-дуже скоро представимо вам ці фільтри, можливо, навіть до кінця тижня, а можливо, наступного. Проте вони вже ось-ось прийдуть до вас в такому вигляді, де можна буде розгорнути, додати будь-яке поле, стандартне, кастомне, байдуже, взагалі абсолютно будь-яке поле, додати до фільтрації і якось вже працювати з цим, відфільтрувати, наприклад, угоди за певною сумою, від якоїсь суми до якоїсь суми, враховуючи валюту, наприклад, або не враховуючи валюту. Ви можете бачити, як ззаду, позаду на підложці змінюються результати видачі наших результатів. І, наприклад, якщо я тут ще додам контакт і скажу, що нам потрібні ті угоди, в яких контактів звати Адріан, а, до речі, воно не знайде, чи те, що таких у нас немає, а як саме я його назвав, не пам'ятаю, тому і Бог з ним, обійдемося поки що без цього. Загалом, дуже скоро чекайте на просунуті фільтри, які дозволять вам набагато більше мати можливостей фільтрації лідів, угод, контактів, кампаній, а також додаткової сутності розумні об'єкти, про які ми поговоримо трошки пізніше. Як ось такі були оновлення CRM. Спартак, знову полетіли в подобу по останньому блоку. Клас. Багато. Клас, супер. Знаю, що багато чекають. Ми ж постійно знаходимося насправді в прямому контакті з користувачами, з нашими клієнтами і з нашими партнерами. Отримуємо від них фідбек через підтримку, через особисті канали комунікації. І повірте, ми це все враховуємо, ми про це все знаємо і нічого не опускаємо. Тому так. Буде скоро те, що багато з вас вже дуже очікує. Дмитро, в тебе вимкнений мікрофон. Спартак, дуже дякую за розповідь про CRM.
Всі ми розуміємо, звісно, що це далеко не все, але ми в рамках одного вебінару не могли розповісти про абсолютно всі оновлення. Я періодично готую щомісячні, якщо ви отримуєте, якщо ви читаєте, щомісячні дайджести про те, які новинки з'явилися в U-Space. Зазвичай це останній день місяця. І ми зі Спартаком тільки минулого місяця говорили про це, що з місяця в місяць цей список стає все більше, більше, більше. І ми навіть починаємо вже просто відмітати невеличкі оновлення, щоб розповісти про якісь великі релізи, які постійно-постійно виходять і оновлюють нашу систему. Переходимо до наступного блоку, Спартак. А вже ж, давай. Тоді у нас спільна робота. Спільна робота. І до спільної роботи у нас відноситься одразу кілька інструментів, тому пройдуся я якраз і по ним. З чого хочеться почати? Почати хочеться з того, що дуже ми побачили останнім часом великий сплеск активності в групах. І, чесно кажучи, групи – це той інструмент, який ми взагалі практично не чіпали з моменту релізу, і він, от в якому вигляді вийшов рік тому, майже в такому самому вигляді дійшов до нас і сьогодні, через рік уже. Проте у нас багато планів насправді по покращенню функціоналу груп, але є і вже невеличкі покращення, які ми внесли в групи для того, щоб ваш користувацький досвід з ними ставав ще кращим. Перше, що хочеться відмітити, ми принесли відображення списком до груп. Раніше у нас було відображення тільки плитками, і коли у вас накопичувалась велика кількість цих груп, ставало вже не так зручно їми користуватися. Знайти певну групу доводилося завжди використовувати пошук, власне, ми це теж бачили і розуміли, тому ми принесли список в розділ груп, де може поміститися на одній сторінці вже значно більше груп, можна вивести більше інформації про цю групу, таку як, наприклад, і про модераторів, і про учасників групи, і опис теж показати. І таке невеличке покращення у нас відбулося. В самих же групах у нас теж з'явився ряд оновлень. По-перше, що дуже важливо, це у нас з'явилася можливість подавати заявки в групи, не тільки в них тепер можуть запрошувати власники і адміністратори, і ці заявки можна тепер переглядати в розділі про групу і приймати або відхиляти. По-друге, у нас з'явилась фішка манюсінька, але яка суттєво покращує ваш досвід, який, можливо, навіть не всі з вас помітили. Ми тепер вміємо запам'ятовувати, чим саме ви востаннє користувалися в групах. Це були дописи чи, наприклад, завдання, тому що різні користувачі використовують групи по-різному. І, відповідно, тепер, якщо ви перейдете в наступну групу, вона запам'ятає, в якому розділі ви знаходилися, і відкриє вам саме той розділ для того, щоб ви не робили зайвих рухів і могли максимальною зручністю використовувати групи в U-Space. Також важливим апдейтом стали і спільні дошки для груп. Тепер Kanban, який, ви знаєте, у нас від релізу, він був персональний для кожної, кожен користувач міг його налаштувати для себе. Тепер цей Kanban, він для всіх спільний в рамках груп, і в кожній групі вже різні користувачі можуть по-різному використовувати ці дошки і налаштовувати їх так, як буде бачити вся група, і при перетаскуванні завдання із одного етапу в інший ці зміни будуть відображатися у всіх користувачів однаково. Що стосується ще перемикання етапів дошок, ми зрозуміли, що насправді деякі користувачі користуються групами і завданнями, але практично не відкривають інтерфейс груп. Тобто вони використовують групи саме для групування тих чи інших завдань по категоріям або по проектам. І для того, щоб для них зробити використання продукту ще зручнішим, ми додали можливість перемикати етап завдання в Kanban груп безпосередньо із картки завдання. Тепер це можна зробити ось так просто, і, відповідно, все буде працювати, переключатися і не обов'язково знаходитися для цього в розділі груп.
Але не групами єдиними, звісно, спільна робота – це в першу чергу, мабуть, про завдання. І завдання взагалі за об'ємом навантаження, використання на наш продукт займає друге місце, щільно конкуруючи з CRM-системою. І це не дивно, тому що у нас повноцінний таск-менеджер, таск-трекер, хто як його називає, повноцінна система, яка заміняє інші інструменти. Багато фідбеку ми отримали, що люди змінили свої попередні рішення і надзвичайно задоволені саме нашим рішенням по завданням. І тут ми теж протягом останніх півроку зробили багато цікавих змін. В першу чергу вони стосуються фільтрів. Звісно, можливість фільтрації, те, що я, в принципі, показав в CRM як тізер, в завданнях у нас вже працює кілька місяців і є можливість фільтрувати абсолютно по будь-яким полям, які присутні в завданнях, обирати по групам, по пріоритетам, по відповідальним спостерігачам і іншим ролям в завданнях. Є можливість змінювати логічні оператори для цих умов, якщо ви хочете звузити або навпаки розширити вибірку, яку ви отримуєте, а також є можливість зберегти такий фільтр для того, щоб використовувати його як пресет. Наприклад, це працює взагалі дуже просто. Наприклад, ми скажемо група менеджмент, і ось у нас так просто зберігається цей фільтр, і тепер його можна застосувати прямо звідси, швидко перемикаючись між різними наборами пресетів. До речі, цей самий функціонал буде підтримуватися і в CRM, як ви могли зрозуміти. Що далі? Далі, звісно, масове редагування в завданнях. Так само, як і в CRM, воно з'явилося. Тут детально дуже зупинятися не буду, бо час наш дорогоцінний і дуже багато, насправді, можна про все розказувати. Але дійсно є так само масове редагування, можна все обрати, редагувати і з цим працювати. Далі цікавий функціонал, який теж ми зробили насправді через запити наших клієнтів, через велику кількість зацікавленості в цьому функціоналі, і ми його зробили раніше, ніж планували в нашому первинному плані, у всякому випадку. Отже, про що мова? Мова йде про шаблони. В Uspace є шаблони завдань, і тепер вони розподіляються на дві категорії. Регулярні шаблони, які ми випустили восени, які дозволяють зробити такі шаблони, наприклад, як квартальний звіт, коли можна створити завдання, дати йому опис, можливо, навіть прикріпити якийсь шаблон цього самого звіту, запланувати його періодичність, щоб вона ставилась, наприклад, раз на 3 місяці кожного першого числа або кожного другого понеділка місяця, або безліч інших варіацій, як можна налаштувати регулярність в цих шаблонах Uspace, і вони будуть ставитись автоматично у визначений день та час. Друга категорія шаблонів – це звичайні шаблони. Це те, що вже більш звично, в принципі, багатьом користувачам. Це коли ви можете створити певний шаблон завдання, який використовувати потім для того, щоб швидше зробити завдання. Якщо це однотипні завдання, які повторюються, можна тепер дуже просто створити це завдання за шаблоном, обрати зі списку доступних вам шаблонів, і одразу у вас буде перезаповнена картка завдання. Необхідно лише змінити якісь речі в цьому шаблоні і просто створити це завдання. Ось так просто, такі класні і цікаві апдейти у нас стосуються спільної роботи, саме груп і завдань. Але по групам чекайте ще більше апдейтів, тому що над групами ми зараз активно працюємо і буде дуже багато всього цікавого в розділі груп. Дмитро. Так, повертаємось. Ми поговорили про спільну роботу, про завдання, про групи. І дійсно це, мабуть, другий по важливості функціонал, який є, важливості затребуваності функціонал, який є в нашому продукті. Я, наприклад, дуже багато користуюся групами, я дуже багато користуюся завданнями, тому мені було цікаво подивитися, що ми такого класного ще випустили, бо буває таке, що дійсно хлопці йдуть набагато швидше, ніж мені долітається в дайджести, і от певні речі, які сьогодні показав Спартак, були прям новинкою для мене. А друзі, ви всі пишете про свої питання, ви пишете, чи записується
наша зустріч. Так, я знову повторюсь, зустріч записується. Ваші питання обов'язково пишіть в чатику, ви все правильно робите. Коли ми закінчимо основну частину, ми повернемося до вашого чату і відповімо на ті запитання, якщо, звісно ж, відповідь ще не була отримана впродовж подальших частин. Рухаємося далі, і далі у нас блок, який ми дуже швидко, я думаю, проскочимо. Це блок під назвою «Компанія та люди». Так, дійсно ти правий, цей блок ми проскочимо швидко, тому що насправді не так багато змін у нас в ньому відбулося. Так вийшло, що функціонал розділу «Компанія і люди», який ми представили одразу з нашим релізом, виявився достатньо функціональним, щоб прожити практично цілий рік без оновлень. Звісно, у нас багато речей отримали свої оновлення. Деякі речі у нас є в запитах клієнтів, і ми їх всі дбайливо зберігаємо, сортуємо, пріоритизуємо і додаємо в наш план розробки. Але на сьогоднішній день таких оновлень небагато, але давайте все ж на них подивимося. Отож, включаю демонстрацію екрану. І перше оновлення, про яке хочеться сказати, це те, що ми поступово від релізу видозмінили стрічку новин і додали трошки більше живості в неї, якось так. Ми додали більше можливостей форматування тексту. Тепер можна більше погратися з різними стилями, з заголовками, з списками, з зображеннями і відео, які прикріпляються до дописів. І це все дає можливість створити більш якісний і цілісний контент в стрічці новин, якими ви ділитеся з вашими колегами. А друге важливе оновлення – це реакції. Реакції, які ми додали до всіх дописів, до коментарів, і вони дозволяють більше отримувати, власне, в самій комунікації, в комунікації з вашими людьми, які можуть просто відреагувати, коли не завжди насправді необхідно щось відписувати, а можна просто поставити смайлик, і цього буде достатньо для виявлення якоїсь підтримки або вподобайки цій чи іншій ідеї або обговоренню. Це перший момент. Другий момент – це те, чого у нас взагалі не було насправді рік тому. Ми випустилися, і у нас взагалі не існувало такого функціоналу, як сповіщення. І для нас це було певний період взагалі болючою темою, правда кажучи. І згодом ми випустили наші сповіщення, ми випустили першу версію цих сповіщень, які ви можете бачити і на сьогоднішній день у вас зараз в усіх просторах. У нас було кілька ітерацій змін цих сповіщень, ми додавали більше подій, які визивають ці сповіщення. Ми потім змінювали ліміти, давали можливість більше сповіщень виводити зараз. Але сьогодні ми маємо вже дещо оновлені сповіщення, які теж дуже-дуже скоро, скоріш за все, навіть до кінця цього тижня, вже будуть у всіх у вас в просторах. І як виглядають ці наші сповіщення? Виглядають вони тепер ось таким чином. Для порівняння, ось у нас старі сповіщення, вони виглядали таким чином. Ось тепер нові сповіщення. Коли я інколи дивлюся на наші перші інтерфейси і те, що ми робимо згодом, я інколи дивуюся, насправді, як ми так вміємо змінюватися, настільки рухатися сильно вперед і настільки якісно видозмінюватися. Але не можу жалітися на це, мені це тільки подобається. Отож, що змінюється в сповіщеннях? Вони стають більш читабельні, більш помітні, більш зрозумілі. Ми тепер додаємо, що саме відбулося, хто вас відмітив, що саме написали в коментарях завдання і до якого завдання це написали. З фотографії людини, яка вас відмітила або яка щось створила, наприклад, призначила вам нове завдання. З додатковою відміткою у вигляді равлика, якщо це саме вас відмічали, щоб ще більше у вас зверталась на це увага. Також ми додали три вкладки по цим сповіщенням. Це тільки непрочитані, де ви можете побачити ті сповіщення, які ви ще не відкривали, не читали. І згадки, саме ті сповіщення, в яких вас згадувалося, які будуть для вас, мабуть, пріоритетнішими, найважливішими, що треба одразу піти і подивитися.
Це далеко не всі оновлення, що стосуються загальної системи нотифікацій. Це лише один маленький розділ сповіщення, які є в Uspace. У нас дуже великі плани на загальну і глобальну систему нотифікацій в просторі, але ось цей маленький крок вже дуже скоро з'явиться на всіх ваших просторах. Ось такий анонсик невеличкий. І по розділу «Компанія та люди» у нас в цілому все. От, дякую тобі, Спартак. І це, до речі, одна з речей, про яку я казав, що вперше бачу. Я бачив, звісно ж, прототипи цього, коли ми це обговорювали, але коли вже це викочується ось-ось, і цим можна буде користуватися, особливо я, як людина, яка від своїх же колег дуже просила зробити нотифікації, дуже класні, тому що в кожен час, в кожен момент часу я маю знати, що відбувається в компаніях, які є завдання, хто прокоментував, я маю це бачити в дуже приємному, дуже зручному вигляді. Нарешті це з'явиться. Ось-ось, я так розумію, да, Спартак? Так, так. Насправді плануємо найближчим часом. У нас є ще фінальні деякі речі, які треба поправити, і тільки ми їх виправимо, ми одразу готові презентувати цей функціонал на всіх. Скажу чесно, я дуже хотів і дуже ми намагалися з командою зробити цей реліз на сьогодні, щоб був такий від нас подарунок всім нашим клієнтам, такі гарні оновлення. Але деякі речі вносять свої корективи в наші плани, тому все ж таки буде не сьогодні, а найближчим часом. Насправді подарунки тільки починаються, тому що от три блоки, про які ми зараз розповіли, вони в базовому варіанті вийшли ще рік тому, коли ми тільки випускали продукти. Вони накопичували свою функціональність. Але те, про що ми будемо розповідати далі, це нові речі. У нас будуть з'являтися нові блоки, і не можна вже говорити, що ми тільки комунікація, спільна робота і CRM. Ми додаємо нову функціональність, і ви зараз побачите речі, які ми об'єднуємо логічно в блоки структури, і які у нас взагалі з'являються вперше. Це і буде, мабуть, нашими подаруночками для всіх наших користувачів, і продуктові, і непродуктові подарунки. Але я щось забагато говорю, я думаю, можна переключатися знову на Спартака, тому я знову передаю, не ділюся, тому що далі у нас, ні, я зарано передав, зараз, секундочку, я маю це все ж таки показати, щоб було дуже-дуже красиво. Так, і далі у нас новинка, центр комунікації в Uspace. Так, центр комунікацій, який дійсно буде представлений в новому все ж таки світлі, тому що ми говорили про центр комунікацій практично від самого початку. Ми знали про ці наші плани і ми розуміли, що він у нас буде. Але все ж таки рік тому ми представили виключно внутрішні чати, внутрішній чат всередині вашої команди, який у нас насправді теж претерпів дуже багато змін. Він вийшов спочатку в одному вигляді. В ньому були певні труднощі, і перші користувачі можуть пам'ятати їх. А далі ми суттєво його покращили. Цілісно змінили взагалі повністю логіку роботи нашого чату. Змінили дуже багато інтерфейсно. Він взагалі суттєво відрізняється і зовсім не схожий на те, що у нас було від початку. Але ми не зупинялися і продовжували покращувати наш чат і те, що в ньому відбувається. Тож давайте подивимося, які є можливості взагалі в внутрішньому чаті Uspace. Перше, що хочеться сказати, ми додали згадки користувачів, і тепер ви можете в чатах бачити таку символіку равлика, дуже звичну вам по багатьом іншим месенджерам. І тепер це означає так само, що вас просто тегнули в чаті, ви можете перейти до цього чату. Так, мені треба сховати цю плашечку і подивитися, що власне у вас тут відбувалося, де вас тегали, які були нові повідомлення, і власне взаємодіяти з цим чатом, так само, як ви звикли взаємодіяти з багатьма месенджерами в вашому особистому житті. Так само у нас з'явився оновлений дизайн медіа-повідомлень, який поєднує зображення і відео з текстом і робить це теж досить нативно, красиво
і лаконічно. Тепер можна дуже просто включити, наприклад, відео, його пустити на плей, за потреби його вимкнути, але тут тізер, я цього вам не показував. І далі, відповідно, якісь самі повідомлення можна почитати. І так далі, і тому подібне. Режим у нас з'явився не сповіщати, коли ви можете в чаті, якщо вам, наприклад, забагато повідомлень в цьому чаті, а таке теж буває, ви можете включити режим не сповіщати, щоб він годину чи кілька годин, або взагалі назавжди вас не турбував і якби не присилав вам зайві сповіщення щодо нових повідомлень в цьому чаті. Також ми додали можливість пересилати повідомлення від інших користувачів. Виглядає це ось таким чином. У нас є переслане повідомлення з цим текстом. Ми, звісно, можемо переслати будь-яке інше повідомлення будь-якому іншому користувачу або в груповий чат. Відбувається це все дуже просто, дуже зрозуміло, тому в цілому, скажімо так, максимально нативні і зрозумілі для вас сценарії, вони приходять потроху в внутрішні чати Uspace. Ну і також, звісно, закріплення повідомлень, яке можна було вже побачити з меню, можна закріпити це повідомлення, можна перейти до закріплених повідомлень. І таким чином у нас внутрішній чат за рік від релізу перетворився в повноцінний дорослий месенджер, внутрішній комунікатор, який вирішує безліч питань. І більшість цього доступна, до речі, також і в мобільному застосунку, про який вже Дмитро згадував, який вийшов від початку з чатом, але про нього ми поговоримо пізніше. Але не внутрішнім чатом єдиним, тому що чому б це був тоді центр комунікацій? Насправді влітку, навіть ближче до осені, ми представили розділ «Зовнішні канали», в якому у нас спершу з'явилася інтеграція з WhatsApp, далі з'явилася інтеграція з Telegram і з Viber, і можливість, відповідно, переписуватися з клієнтами, підключивши Telegram-бота, Viber-бота або офіційний WhatsApp-аккаунт, бізнес-аккаунт, і використовувати це безпосередньо з Uspace. Все це працювало і працює. І незабаром ці канали поповняться ще новими інтеграціями, такими як Facebook Messenger і Instagram Direct, і можна буде і ці канали так само приймати в зовнішні канали. Але сьогодні у мене є для вас і невеличкий анонс, те, про що взагалі ще ніхто не знає, і навряд чи хтось це встиг побачити, бо ми це випустили вчора, пізно ввечері. І я радий вам представити віджити на сайті для Uspace. У нас з'являються віджити, є можливість створити тепер такий віджит через розділ налаштування, і у нас є ось такі віджити, де можна його створити, де можна його назвати, можна вказати аватар користувача, хто буде відображений там на сайті, задати перше повідомлення, налаштувати вигляд цього віджиту, колір, іконку, колір іконки. І, звісно, інтегрувати це у ваш сайт, і виглядатиме це таким чином. У вас відкривається на сайті чат Uspace, і ваш клієнт може написати «Доброго дня, вебінар». І це повідомлення приходить вам в Uspace, в зовнішні канали, в секцію нерозподілені спочатку, де менеджер може його взяти і почати опрацьовувати це звернення, відповісти на нього, звісно ж, так само, як в Телеграмі, в Вайбері і так далі. І таким чином працювати з цим зверненням. У нас відповідь прийшла від того ніби менеджера, якого ми вказали, що насправді дуже зручно, тому що ви можете вказати як справжню людину, якщо ви хочете, так і вказати умовного асистента. Я бачу, що дуже великі тренди, де на саме ось такі речі люди вводять своїх петів корпоративних, є такі речі, як давно просуває монобанк зі своїм котом і так далі, і тому подібне. Тому тут кожен може обрати вже щось для себе. Спартак, ти, мабуть, знову не бачив, але коли ти почав показувати онлайн-чат на сайт, тут стільки сердечок понеслося, стільки радощів було. Я думаю, дійсно, це дуже великий блок. От знову деякі клас, люди, клас. Третій, п'ятий раз відправляють.
Я думаю, що зараз, коли Спартак піде до наступного пункту, то тут його сердечками просто завалять. У нього буде День Святого Валентина. А це до нас нарешті прорвався Кирило, який теж буде допомагати Спартаку далі розповідати про найгарячіші. У нас, бачите, чим більш тепліше стає, гарячіше стає, тим більше людей з'являється від нашої команди в чаті. Тому понеслися далі. Так, єдине ще, що скажу, ми в Юспейсі не були б Юспейсі, якби не думали про безліч дрібниць, які роблять ваш досвід користувацький максимально зручним. Тому одразу від виходу цього онлайн-віджету, який ви можете інтегрувати собі на сайт, ви можете створювати його не один, а декілька. І тут в списку вони у вас будуть відрізнятися. Буде відрізнятися оцією іконкою, буде відрізнятися тут іконкою і написом. Тому ви завжди і ваші менеджери зможуть зрозуміти, а з якого це сайту написали, якщо у вас їх декілька, і ви використовуєте цих віджетів декілька. Але далі є ще гарячіший реліз, точніше не реліз, анонс, тому що реліз відбудеться трошки згодом. І у нас, коли ми говоримо про центр комунікацій, от і зараз я вам показую цей інтерфейс, не вистачає ще одного елементу, не вистачає ще одного пункту тут. І ось який цей пункт. По-перше, у нас з'являється в меню центр комунікації, і ми його винесемо вже сюди, і ви зможете бачити і відкривати це не лише зверху, а також і з меню. А по-друге, в меню у нас з'являється пошта. І ми тепер можемо підключити пошту і підключити не один аккаунт, і користуватися поштою прямо в Юспейсі. Можна відкривати повідомлення, дивитися, що тут відбувається, відповідати на ці повідомлення, звісно ж, пересилати ці повідомлення, ходити по різним скринькам, по різним папкам своєї скриньки, і мати як свої скриньки, які ви можете конфігурувати, налаштовувати, включати, виключати папки, а також ви можете ділитися доступом. І скриньки можуть бути як персональні, так і спільні, які, наприклад, ось на мене поділилися хлопці, наші розробники, скриньками Укрнет і скриньками, і свої персональні скриньки, і я можу піти і в ті скриньки і побачити, які там листи, маючи доступ до цієї скриньки. Тому вже дуже скоро ми представимо всім вам на всіх ваших просторах це оновлення, яке вже приносить пошту і дасть можливість вам листуватися з вашими користувачами. І одразу за цим ми будемо продовжувати працювати, вдосконалювати цю пошту, приносячи більше внутрішніх інтеграцій з нашими продуктами, з CRM-системою, з завданнями і з чатами в пошті. У нас дуже багато планів на це, і тому ось так з двох місць різних ви можете відкрити інтерфейс пошти, зможете зовсім незабаром. Якось так. Центр комунікацій Юспейсі. Я думаю, дуже багато задоволених людей зараз побачили те, що є у нас в продукті, ці новинки, яких дуже довго чекали, і це дійсно вже є. Ми дуже багато сперечалися всередині команди, в якому обсязі у нас з'явиться цей інструмент, що ми маємо показати з самого початку, але дійсно це дуже крута можливість, і це дійсно тільки перший крок для електронної пошти. Далі буде набагато більше, і коли ми сьогодні наприкінці зустрічі будемо трохи розповідати про дорожню мапу, розповімо, що там буде далі із поштою, в тому числі. Ми рухаємося далі, і далі відповідь на запитання, яке вже кілька разів я зміг прочитати в нашому чаті. Що там у нас питали про бізнес-процеси, про автоматизацію? Тому я просто зроблю один клік для того, щоб презентувати наступний абсолютно новий блок в Юспейсі. Віддаю екран хлопцям, і ми подивимося, що ж у нас з'явиться в продукті просто зараз. Да, всім привіт. На зв'язку Кирило. Я хотів би поговорити сьогодні про той блок, про який мене питають приблизно з 11.2023 року. А де ж автоматизація в Юспейсі? Ми вирішили піти не зовсім стандартним шляхом. І, по-перше, це не будуть зовсім звичні вам бізнес-процеси,
за складним конструктором, не дуже зрозумілим для кінцевих користувачів, зі складним функціоналом, але ми покажемо вам можливість, яку насправді не так багато продуктів собі можуть дозволити через свої обмеження в архітектурі. Зараз Спартак вам продемонструє, як працює автоматизація в VSpace в першому наближенні, але Котра вже може працювати з майже усіма розділами і майже усіма сутностями нашого продукту. Дякую, Кирило, за такий вступ. Дуже ти заінтригував, я думаю, наших глядачів тим, що ж воно таке, та наша автоматизація буде. Отже, давайте поглянемо дійсно в першому наближенні. Це ще не реліз, і ми не обіцяємо реліз цього тижня чи навіть наступного. Але вже дуже скоро все ж таки автоматизація з'явиться у всіх вас, тому що вона вже є, ми вже самі її активно тестуємо. І скажу вам чесно, навіть продовжуємо допрацьовувати по мірі розробки. Тобто ми ще її не встигли випустити, а вже допрацьовуємо. Отже, в лівому меню Space з'явиться пункт автоматизації. І тут у нас є вже звичні для декого вебхуки, про які ми поговоримо трошки пізніше, бо вони теж мають свої оновлення і покращення. Але у нас з'являється новий пункт, який називається «Умовні дії». І в умовних діях ми можемо створити автоматизації дуже просто, без будь-якого знання коду чи необхідності розбиратися в різних BPMN-схемах і будувати складні конструкції. Як це працює в VSpace? Ви створюєте просто умовну дію. Назвемо її, та так і назвемо, вебінар. Опис можемо не задавати, можете задати, щоб було зрозуміло, що буде відбуватися. Ми задаємо об'єкт події, ми задаємо саму подію. Лід створено, це наш тригер. На що ми будемо реагувати? Ми можемо реагувати на багато сутностей всередині Юспейсі і будемо насправді мати можливість реагувати практично на всі сутності, на всі об'єкти незабаром. Але зараз навіть вже набір вражаючий. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо додати певні умови. Ми можемо сказати, що це може працювати для, наприклад, лідів, у яких буде, я не знаю, певна UTM-мітка або певне значення, наприклад, джерела. Отже, оберемо джерело, вкажемо, що дзвінок нехай буде реклама. Це для лідів, у яких джерело реклама буде відпрацьовувати ця умовна дія. І далі, безпосередньо, що ми робимо? Ми, наприклад, давайте створимо, ми можемо змінити поля, можемо видалити щось, можемо виконати вебхук на зовнішню якусь інтеграцію, так теж можна зробити. А можемо створити щось всередині, можемо створити новий лід, можемо створити, наприклад, справу. Давайте ось так і зробимо, створимо справу, оберемо тип дзвінок, скажемо, що починати ми хочемо, наприклад, через 5 хвилин, закінчити через 20 хвилин, обрати. Також можемо додати інші поля цього, власне, цієї автоматизації, що ми хочемо зробити. Назву, опис, наприклад, звісно, це давайте з цим працювати і це давайте виводити і дивитися, як воно у нас, власне, працює. Наприклад, от давайте опис. Скажемо, що необхідно, я тут підготувався трошки, в мене є збережені дані. Можемо просто статичну інформацію якусь ввести, так? Звісно, зрозуміло, і це добре. А можемо зробити і не лише статичну, а можемо зробити комбінацію, і скажемо, що буде називатись «Обробити лід», і вставити безпосередньо назву нашого ліда, для того, щоб в переліку цих справ нам було зрозуміло, власне, що це така за справа. Також ми можемо додати потім очікування, додати інші якісь дії, і зробити цей ланцюжок взагалі настільки довгим, наскільки вам потрібно. І можна, звісно ж, буде комбінувати між собою різні ці ланцюжки. Але давайте ось створимо нашу автоматизацію. І тепер перейдемо в розділ ліди і створимо наш такий лід. Отже, давайте у нас лід буде називатись вебінар 365. Можемо там навіть не задавати прізвище, ім'я, але давайте додамо йому джерело реклама, щоб спрацювала наша автоматизація. І зберігаємо такий лід.
І після оновлення сторінки цього ліда ми побачимо, що у нас в ліді є наша справа, яка називається «Обробити лід вебінар 365», як ми, власне, підставили динамічне значення. У нас є той опис, який ми хотіли, хто і до чого воно прив'язано. Ось так будуть працювати наші умовні дії і наш перший крок в сторону автоматизації в U-Space. Кирило, тобі слово щодо оновлення, технічного оновлення в вебхуках, яке буде більш цікаво, мабуть, партнерам, інтеграторам, розробникам всередині компанії, але там багато цікавого теж. Да, дякую, Спартак. Я тут бачу мільйон одразу питань в чаті стосовно того, як будуть працювати автоматизації. Ми на них обов'язково відповімо одразу після вебінару, коли ми будемо проходитися по всіх питаннях. Зараз Спартак розповість вам про вебхуки. Про вебхуки насправді розповімо дуже коротко, тому що це дуже технічний функціонал, і я впевнений, що 750 глядачам не дуже про це буде цікаво знати і чути, але все ж таки тих, кого це стосується, знаєте, ми суттєво покращили роботу з вебхуками. Тепер у вебхуках доступні абсолютно, абсолютно всі поля, які можуть прийти зі зміною ліда, з видаленням ліда, зі зміною етапу угоди, зі створенням справи. Будь-що, що приходить вам в якості вебхука на ваші зовнішні обробники, містить абсолютно весь набір всіх полів, кастомних, стандартних, з усіма-усіма значеннями. Це відкриває ще більше можливостей для написання кастомних інтеграцій, кастомних допрацювань і якихось складних процесів, які можна реалізувати вже ззовні U-Space, використовуючи вебхуки і наш відкритий API. Ось такі оновлення у нас в вебхуках. І загалом це тепер у нас розділ автоматизації. Звісно, дуже подобається мені і всій нашій команді, як ми підійшли к цьому питанню. Насправді, той інтерфейс створення автоматизації, те, що ми назвали, господи, Спартак, нагадай, як ми це назвали? Ми дуже багато сперечалися. Умовні дії? Умовні дії, так. Ми дуже багато сперечалися про те, як можна назвати цей блок. Я тут бачу в коментарях, Станіслав пише, давайте створимо розумну сутність. І я, чесно кажучи, боюсь, якщо ми створимо ще й розумну сутність трохи. Тому нехай залишається вже як є. Ми дійсно дуже класно, дуже елегантне рішення знайшли для того, щоб не городити всередині нашого продукту окремий дуже великий блок систем, ну, RPA-систем, повноцінних величезних монстрів під назвою редактори бізнес-процесів. Занадто рано це робити для нас, хоча, можливо, колись в продукті воно з'явиться. А зараз інтерфейс, який схожий, який в паттерні тих сценаріїв, які є, який виглядає так само, як інші наші інтерфейси, і дозволяє робити дуже багато вже з того, що ви могли захотіти автоматизувати. Тому ми рухаємося далі, і далі, ну, не те, щоб нове, але все ж таки сильно оновлене, а наполовину прям новинка, яку ви ще точно не бачили. Слухайте, Кирило, Спартак, і всі наші гості. Я зараз подумав, що ми рік тому абсолютно дарма витратили купу ресурсів, щоб зробити величезний реліз. Насправді можна було зробити отак от вебінар, просто сісти, поговорити, і ми зараз набагато більше розповіли, і це те, що ми зараз робимо, це фактично величезний реліз того, що ми випускаємо просто зараз. Як на мене, це дуже круто. Мабуть, ми просто візьмемо це на практику. Такими і будуть наші релізи в U-Space. Але, як я обіцяв, ми переходимо до застосунків U-Space. Застосунків. З самого початку ми працювали над мобільним застосунком і випустили його хоч і дуже обмеженим. Хтось навіть казав, що він не просто обмежений, а кастрований. І ще багато цікавого фідбеку ми отримали від користувачів. Але ми не припиняли працювати над ним, наразі він вже може набагато більше. Тут були ще запити в чаті, і ми знаємо про них, до нас звертаються з
питаннями цього допрацювання і цих допрацювань постійно. І так ми зарелізимо і ці сценарії також. Але я хотів би нагадати, а для багатьох, хто ще не в курсі, розказати, що окрім мобільного застосунку, який дозволяє вам дуже легко працювати з комунікацією і завданнями U-Space на ходу, ми випустили також десктопний застосунок, щоб ви не шукали чатики U-Space в 150 вкладках браузера. Я сам ним користуюся з першого дня. Я був людиною, яка вимагала, щоб ми його зробили, бо з моєю звичайною кількістю вкладок я просто ніяк не можу знайти, куди там мені пишуть. І дуже зручно, коли є інструмент зовні з окремою іконкою, з окремими системними нотифікаціями, в якому можна спілкуватися з своїми колегами. Спартак, передаю тобі слово. Дякую, Кирило. Так, дійсно, насправді набагато зручніше стає робота, коли можна комунікацію вивести в окремий застосунок. Виглядає він насправді, ви здивуєтесь, а може і ні, абсолютно ідентично, як чат в U-Space, тільки що на весь екран. Дуже коротко вам його покажу, як це у нас виглядає. А в цілому ви побачите, що функціонал не відрізняється від того, що ми бачимо. Наприклад, це у нас браузер і веб-версія застосунку, а це у нас десктоп-застосунок, повноцінний десктоп-застосунок U-Space, в якому присутні чати, зовнішні канали. Якщо вони тут будуть, звісно, теж можна одразу реагувати і відписувати. І, відповідно, можна приписуватися з колегами в персональних чатах, в групових чатах. І все, що я показував, все, що стосувалося центру комунікацій, воно все, в принципі, буде тут. Комунікація в окремому десктопному застосунку. Далі хочеться поговорити також і про застосунок мобільний. Через те, що в мобільному застосунку ми дійсно, як казав Кирило, випустили його, ну, прям такий дуже обмеженому функціоналі. Але час йшов, і ми, звісно, додавали багато нових функцій. По-перше, давайте, раз ми вже дивилися на чат з Іваном, відкриємо його тут, і ми побачимо, що у нас з'явилася підтримка багатьох речей в мобільному застосунку. Це і відповіді на повідомлення, і пересилання, і реакції, які можна поставити звичними, знову ж таки, для вас паттернами. Різні дії з закріпленням, пересиланням і так далі, повідомлень, це все доступно. Але найбільше оновлення, яке у нас відбулося за останній рік мобільного застосунку, це, звісно, привнесення розділу завдань в мобільний застосунок, де можна повністю працювати із завданнями, дивитися, що відбувалося, переглядати перелік цих, власне, завдань і працювати безпосередньо з завданнями, відкривати їх і дивитися, що тут відбувається. І ось вам невеличкий тізер ще. Це є у нас в родмапі, це не новинка, скажімо так, що прям геть зовсім, але дійсно, і ви можете, до речі, побачити. Я думав довго, що показувати, чи йти на демо-інстанс в презентації мобільного застосунку, але подумав, що я не хочу, тому що насправді я пишаюсь тим, що ми в U-Space теж повноцінно самі використовуємо свій продукт в усіх аспектах його. І так, це наші завдання, ми так з ними працюємо. Ось завдання від дизайнерки Наталі, яка тут видає нам результати по тій чи іншій, тому чи іншому завданню, з деталями цього завдання, яке ми можемо спостерігати. І як у нас вже повелося за традицією, в принципі, цього вебінару, кожен блок у нас закінчується певним тизером і анонсом в мобільних застосунках. Я його, на жаль, не покажу, тому що, ну, версія тут якби вже вона повноцінна, і в мене тут немає зараз чогось тестово вам показати. Але дуже скоро у нас в мобільних завданнях з'являться фільтри, і буде можливість фільтрувати мобільні завдання в мобільному за тими критеріями, які вам потрібні, за статусом, за відповідальним, за пріоритетом, терміном і так далі. Все те, що у нас є в десктопі, можна буде використовувати і в мобільному застосунку.
Здається, цього разу у нас рекорд по вподобайках, які летять постійно, беззупинно, тому що дійсно все те, що ми представляємо сьогодні, воно дуже очікувано нашими користувачами, дуже багато людей радіють, тому що це насправді з'являється в Юспейсі. Я чесно скажу, я прям тішуся цього, тому що я бачу, як наші гості, користувачі Юспейсі, радіють тому, що ми робимо, тому що зробила наша команда за цей рік. Спробуємо певні висновки невеличкі зробити, перш ніж перейти до наступного блоку. Зараз ми розповіли про основні можливості нашого продукту – комунікація, спільна робота, CRM. До цих трьох блоків буквально ось-ось вже додадуться або вже додалися великі розділи, які окремими розділами в меню з'являються. Це центр комунікації, це автоматизації, які ми впорядковуємо. Ми оновили наш мобільний застосунок, зробили десктопний застосунок, який теж буде розвиватися. І все це, що дуже важливо, всі ці можливості в єдиному продукті. Що буде далі, ми поговоримо пізніше. Давай повертаємо Кирила, який дуже ревнує, коли бачить цей розділ, тому що дуже хоче, щоб постійно відбувалося саме це. І що це? Це міграції в Юспейсі. Так, на самому початку ми запускалися з лише одною міграцією, яка отам тут по центру видна. Але наразі ми вже маємо їх готових 6, і ще 3 на підході. Ними постійно користуються. Дуже багато людей цінять те, що можна перенести до нас всю свою роботу, всі свої роки праці клієнтів, завдання, коментарі, дописи і те інше дуже просто і швидко, але ми хочемо надавати ще більшій кількості людей можливості для того, щоб перейти до нас безболісно, швидко і просто. Тому ми постійно працюємо над новими інструментами і новими міграціями. Дякую, Кирило. Давай далі поговоримо про те, що можна отримати, наскільки більше можна отримати від Юспейсі, якщо знати про ці додаткові особливі можливості. Поговоримо про розширення можливості. І перший з них, який у нас був готовий практично одразу, але наповнювався місяцями, і я навіть не знаю, скільки вже зараз там є застосунків, це крамниця Юспейсі. Спартак, скільки там їх зараз, не пам'ятаєш? Вже точно більше 30, і після 30 я якось, якщо чесно, перестав рахувати, коли з'являються нові. Партнери активно продовжують розробку. У нас буквально вчора були розмови з одним партнером, які хотіли зустріч провести і показати, як у них працює їх застосунок. Нещодавно ми спілкувалися з декількома банками, платіжними системами, які хочуть прийти в наш продукт і мати рішення своє підключене в Юспейсі. Тому цей процес беззупинно продовжується постійно. Я поясню для тих, хто може поки що не користувався цією можливістю. Фактично це маркетплейс сторонніх рішень, які можна встановити всередині вашого Юспейсі. Ви просто обираєте це рішення, натискаєте кнопочку «Встановити», встановлюєте і далі він просто виконує ті функції, які на нього покладені. У нас дуже класна є категоризація цього маркетплейсу на сайті, особливо дуже класно викладена. Ми там згрупували їх по блоках, наприклад, є тільки телефонії, тільки розсилки, тільки автоматизації. А отак по окремих блоках дуже класно це можна буде обирати. Тож, якщо у нас є тут зараз представники вендорів, з якими ми б хотіли ми інтегруватися, давайте поговоримо про це, щоб ваш застосунок сюди потрапив. Партнери і так знають, що з цим робити, тому наш маркетплейс, тому наша крамничка поповнюється постійно. Тепер, Кирило, нікуди не йди. Теж буду на наступному слайді. Всі ці слова, наступний і через один, знаєш тільки ти, наші партнери, плюс розробник із компанії наших користувачів. Так.
Ми за цей час дуже сильно покращили нашу документацію API. Зараз вона дає можливість вам експериментувати одразу з методами, дивитися, які будуть відповіді, прямо в вашому браузері отримувати приклади на різних мовах програмування. А також ми постійно додаємо грішні, іноді ми додаємо трошечки пізніше, ніж з'являються ці методи API в документацію. Ми працюємо над цим і працюємо над собою також, щоб це було як більш, якомога швидше. Але ви завжди, розробники, можете подивитися, як ваш браузер в вашому use case працює в тих чи інших методах, для того, щоб зрозуміти, як це використовувати, бо ми самі використовуємо наше ж API. Тут посиланнячко на корисні приклади, на SDK для різних мов програмування, на віджити, на темплейти наших застосунків, на базі яких можна розробляти свої і розширювати функціонал як вашого юспейсу, так і клієнтських, або для всіх клієнтів, для всіх користувачів юспейсу викладати в крамничку на застосунки. А також там було на початку питання про вбудовані застосунки юспейсу. Точніше, питання звучало не так. Питання було, що це за кнопочка така «прийняти оплату». Так от, відповідаючи на питання, прийняти оплату – це ще один вид вбудованих застосунків юспейсу. Так як ми побудовані саме таким чином, що можемо в будь-яке місце інтерфейсу додати партнерський застосунок, то партнерський застосунок компанії Asset Payments, яка розробила можливість приймати платежі прямо в інтерфейсі вашого або клієнтського юспейсу від клієнтів, відправляти їм посиланнячко і фіскалізувати чеки одночасно з прийняттям цієї оплати. Так що можете користуватися і застосунком, можете користуватися і такою можливістю для розробки своїх власних застосунків. І ми тут ще про один пункт я би поговорив, його у нас немає в презентації, але він дуже, дуже корелюється саме з тезою цього блоку, це розширення можливостей юспейсі. Це блок, який, про який ми трошки встигли зачепити, коли говорили про CRM, а саме розумні об'єкти. Я зараз включу демонстрацію і покажу дещо, який сценарій можна використати з цими розумними об'єктами і, власне, що це може дати всім вам в розширенні можливостей юспейсі для вас. Отже, розумні об'єкти – це, по суті, це розділ, який є в вашому лівому меню, в якому можна створити нові сутності, повноцінно незалежні від CRM чи будь-чого іншого, де можна створити будь-що, все, що вам потрібно, все, що вам спаде на думку, все, що потрібно вашому бізнесу або бізнесам ваших клієнтів, якщо ви наш партнер-інтегратор. Як приклад, я вам зараз покажу, щоб зрозуміли сценарій, як це можна використовувати, на прикладі стоматологічної клініки та їхньої певної специфіки. У стоматологічних клінік є такі поняття, як плани лікування і візити клієнтів. І вони не зовсім лягають на класичну структуру CRM, тому що це не зовсім угоди, і як його прикрутити, бо у них дійсно є цей етап ліда, коли людина до них звернулася десь через Instagram чи ще десь, прийшла потім, можливо, в клініку, ніби погоджується з тим планом лікування, який пропонують. А що далі? А далі вступають у гру розумні об'єкти юспейсу, де можна створити таку сутність кастомно повністю, розбити її, наприклад, за напрямками, побудувати свою воронку, якщо вона необхідна, і мати вже свої повністю кастомні, звісно, поля всередині цього об'єкту, лишати нотатки, планувати справи, завдання, прикріпляти файли якісь, звісно, мати всю інформацію, яка необхідна, включаючи кастомізацію картки, яка тут теж підтримується, і ось на прикладі створений блок лікування, де записаний лікар, медсестра, медкарта, якийсь типу анамнез, який тут міг би бути, наприклад, і також поєднувати ці сутності між собою. Тому що, наприклад, знову ж таки, тих самих стоматологів, в їхніх планах лікування
присутні візити. Кожен план лікування розрахований мінімум на якусь кількість візитів, і ці візити можуть бути поєднані з цими планами лікування, їх можна відкрити і можна подивитися безпосередньо на кожен візит, коли він був, що в ньому відбулося, наприклад, от візит на сьогодні, і знову ж таки мати цю всю історію. Це може бути пов'язано із вашими співробітниками, із класичними сутностями CRM, такі як контакти, наприклад, ось у нас є наш контакт, у якого теж є, окрім його угод, про які ми пам'ятаємо, які ми дивилися, є його плани лікування, є його візити, тому це ще більше дає можливостей підійти до U-Space і до впровадження U-Space гнучко і більш персоналізовано саме під кожен бізнес. Буквально вчора показував цей функціонал нашому новому партнеру з Великої Британії на його запит, як можна пов'язувати різні об'єкти між собою і створювати щось особливе для благодійних організацій, тому що це його саме профіль, він займається допомогою і впровадженням таких систем в благодійні організації. І коли я йому показав можливість розумних об'єктів, ми з ним розібрали кілька прикладів, як це можна побудувати, він був безмежно щасливий, що це можна зробити, сказав, що це, мабуть, найкраще технологічне рішення, яке він бачив в продуктах такої категорії. Окрім того, що все дуже зручно, у нас зрозуміло і просто, під капотом все насправді супер гнучко. Тому ось якось так. Розширення можливостей U-Space. Дуже дякую вам за презентацію. Ми дуже швидко рухаємося до кінця нашого вебінару, але попереду ще подаруночки-сюрпризи, попереду ще велика сесія. Я сподіваюся, вона буде великою, тому що питань в чаті вже багато. Велика сесія Q&A, тому можете писати свої запитання в чаті. Ми обов'язково сьогодні по ним пройдемося, якщо ще не відповідали на них. А я просто ще раз зафіксую, що U-Space – це єдиний робочий простір, в якому поєднуються інструменти комунікації, спільної роботи CRM, і ще додаються нові інструменти, про яких ми сьогодні розповіли. І все це в одному єдиному інтерфейсі з єдиною оплатою по користувачам, які зрозуміла, яка прозора абсолютно, і ви можете використовувати цей продукт. Чого вам бракує для того, щоб використати те, що ми, про що ми вам розповідали, якщо ви ще не наш комерційний клієнт? Звісно, вам бракує подивитися, як насправді це виглядає в найдорожчій, в найвеликій версії U-Space. Для цього у нас є деморежим, який дозволяє на 2 тижні вімкнути максимальні можливості нашого продукту. Якщо ви ще не робили цього, зробіть просто зараз. Як це зробити? Коротка інструкція, дуже проста. Йдете в розділ «Тариф та оплата», далі натискаєте «Активувати деморежим» і 2 тижні користуєтесь повноцінною версією. Після цього ви або повернетеся на безкоштовну версію назад, або зможете придбати, щоб залишити ці шикарні можливості в вашому продукті. Ну і питання, а що ж далі? Що далі в U-Space? Кирило, Спартак, приєднуйтесь. Насправді, далі в U-Space багато нового, що ви можете побачити на нашій сторінці планів розвитку і слідкувати. А вже ж там періодично міняються дати, періодично міняються місцями елементи і сценарії, які ми випускаємо, тому що ми дуже уважно слухаємо наших клієнтів і намагаємося доставити якомога швидше те, що буде корисним якомога більшій кількості з них. Як Спартак вже казав в своїй презентації, деякі моменти, які ми відкладали на більш пізні терміни, ми зарелізали раніше, тому що був великий попит. Дійсно, за цим QR-кодом ви можете перейти на нашу сторінку на нашому сайті. Здається, кілька місяців тому з'явився окремий розділ, в якому ми розповідаємо про історію версій, про те, що вже було випущено. І окремо є сторінка, яка розповідає прямо з розкладкою по місяцях або по більш великих періодах, що ми плануємо робити у майбутньому. Дійсно, як казав Кирило, ми можемо трохи змінювати місцями цю конфігурацію, тому що ми прислухаємося до наших клієнтів і постійно збираємо зворотній зв'язок. Але, в принципі, на ту дорожку, мапу можна орієнтуватися просто зараз. Все це є на сайті, постійно оновлюється і актуалізується.
Ну що, переходимо до подаруночків. А подаруночок у нас, хоча дивно, у нас день народження, але ми роздаємо подарунки. Як на мене, це дуже щиро так виходить і дуже класно для наших клієнтів. Від сьогодні до п'ятниці на 3 дні буде вже діє особлива акція. Ми не стали її ніяк називати, просто 365 днів, які U-Space є на нашому ринку. 365 днів, які ви довіряєте нам, тому ми даємо знижку додатково 30% на будь-який продукт, якщо ви тільки намагаєтесь нас купити, якщо ви ще не використовували наш продукт, то 30% на будь-яку кількість користувачів, на будь-який тарифний план, на будь-який період. Якщо ви вже є нашим комерційним клієнтом, тоді та сама знижка 30%, але тільки на річні тарифні плани. І якщо у вас будь-які апгрейди, там хочете докупити більший період, або більше користувачів, або перейти на більш високий тарифний план, тому теж знижка 30%. Мені здається, все абсолютно зрозуміло. Знову ж таки, скануєте QR-код, переходите на посадкову сторінку цієї акції, або просто заходите на наш сайт, і прямо під першим екраном з таким рухомим відео, прямо таки банеру такого самого кольору з цими цифрами 365 тискається на ньому, або ж заходите у свій розділ тарифи оплати в своєму U-Space, і там вже зі знижкою буде ціна, яка діє сьогодні, завтра і п'ятницю 16 лютого. Отже, дуже приємно, якщо вам все подобається, замовляйте рахуночки, ми будемо робити вам подарунки у вигляді знижок, ви будете робити нам рахунки у вигляді себе, тому, мені здається, все абсолютно збалансовано. І ми переходимо до питань і відповіді. Зараз будемо відмотувати наш чат практично до самого початку і шукати. Хлопці, готові відповідати? А як же? А і як же? Так. Так, ми записали всю зустріч, чи є інтеграція з Бінотелом, і тут же Андрій відповідає, що інтеграція є. А інтеграція з IP-телефонією Asterisk? Інтеграції нема. Вона в планах, але я точно не можу сказати, наскільки цих запитів не так багато наразі. Вони є, але їх набагато менше, ніж на інший функціонал, який у нас більш пріоритетний. Я можу обережно сказати, що ми, скоріш за все, прийдемо до неї до літа, але це прям дуже обережно і не гарантує. Марина запитує, відповідальний менеджер, чи є відмітка в картці, коли йде дзвінок, окрім даних клієнта? Там можна відкрити, є окремий розділ по зв'язкам CRM, можна відкрити там інформацію, побачити насправді набагато більше, ніж просто відповідальний менеджер, то можна побачити і угоди, їх статус, суму угоди. Насправді, тобто інформація навіть трошки більше є в цій картці, коли її відкривати в розширеному вигляді. Питає Оксана, чи буде і коли зроблена функція розсилок? Ви вже зараз можете використовувати функцію розсилок через інтеграцію з SendPulse, є такий застосунок в крамничці. А на нашій стороні це не планується найближчі півроку, але я думаю, що ми будемо випускати ще інтеграцію з іншими спеціалізованими сервісами, які це роблять набагато краще і професійніше. Олена запитує одразу 3 дуже короткі запитання. Чи буде у мобільному застосунку CRM? І тут я, мабуть, відповім, тому що ми буквально місяць тому з хлопцями говорили про це. Насправді, функціональність CRM саме в мобільному застосунку – це дуже складний блок, тому що сценарії роботи і паттерни роботи на мобільному застосунку з екраном без мишки або без тачпаду, там, де є велика кількість, наприклад, стадію, де велика кількість даних, в принципі, це доволі складний функціонал. Ви самі знаєте, якщо ви бачили рішення інших вендорів, ви знаєте, що, наприклад, вендори, які вже 15 років або 20 на ринку, тільки зараз або дуже нещодавно
випустили мобільну CRM, тому що змогли знайти якісь сценарії для цього. Я буду нещирим, якщо скажу, що ми додамо скоро це, наприклад, там влітку, скоріш за все, ні, або восени, але колись CRM в мобільному застосунку з'явиться точно, тому що ми розуміємо, що це потрібно вам. А теж відповім на питання Олени. Чи планується облік робочого часу працівників? Якщо ви питаєте про облік часу в завданнях, то він вже є. Якщо ви питаєте про облік часу, в принципі, людина прийшла на роботу, пішла на перерву, пішла з роботи, то ні, таких планів у нас немає і, скоріш за все, не буде. Індикатор онлайн співробітника. Кирило, що скажеш? Це буде досить скоро. Я орієнтувався на найближчі місяць-два, тому що для цього є вже все технічно, технологічно підгрузне. Чудово. Наш партнер Олег, у якого дуже гарна пам'ять, запитує, що стало зі стадією пороблено в канбані, яку ми презентували рік тому? Яка її доля? Вона так і є, присутня в канбанах, нікуди не ділась, якщо її, звісно, не видалили, не відредагували. Так, про інтеграцію з email ми вже повідповідали, далі нас тут хвалять. Гарне питання, тому що ми отримували певний фідбек, я думаю, треба відповісти всім. Цікавить можливість підключатися до Uspace клієнта як зовнішнього користувача зі свого Uspace. Дуже цікаве питання. Два, я би сказав навіть. Так, навіть так. Насправді ми чимало, до речі, взагалі практично не отримували такого фідбеку і запитів в Україні, на нашому домашньому ринку, але коли ми вийшли на міжнародний ринок, ми прямо в якийсь момент отримали дуже багато запитів стосовно цього, але у всіх були сценарії дещо різні, і ми поки що не готові до кінця навіть з концепцією визначитися, як це має точно бути. От тому, скажімо так, в думках у нас є щось подібне, але це ще дуже на таких ранніх стадіях обдумувань концепцій, як би це могло виглядати. Коли запрацює пошук по контрагентах в угодах, питає Стас. Ось якраз з релізом нових фільтрів і запрацює, тому що в фільтрах буде можливість додати, вивести поле контакт або компанія, що в принципі є контрагентами для угоди, і по ним уже шукати, можна буде знайти всі угоди, компанії, я не знаю, Pepsi-Cola, або всі угоди, де контактами є Андрій. Причому будь-який, не обов'язково якийсь конкретний. Тому якось так. Дуже скоро вже буде. Чи в розділі «Продукт» є можливість додавати кількість такого продукту, та чи списується він, якщо угода з цим продуктом була створена? Кількість можна додавати, ну, якщо мається на увазі залишок. Ми спеціально створили таке стандартне поле, щоб воно вже було присутнім і готовим для подальших взаємодій з зовнішніми системами або з якимись обробниками зовні. Самі ми не працюємо як облікова система, не списуємо ці залишки, тому що це приносить безліч додаткових сценаріїв, які потрібно враховувати, такі як прихід і взагалі облік весь на складі з усіма документами і так далі, і так далі. Це функціонал ERP-систем. У нас такого функціоналу немає і не планується на найближчий час, але таке поле є. І що з ним можна зробити? Це можна буде, перше, підключити якусь ERP-систему і отримувати цю інформацію з неї, в це поле, і бачити її в Uspace. Друге, це можна буде взаємодіяти за допомогою зовнішніх скриптів або дуже скоро автоматизації і, відповідно, працювати вже і автоматично з цим робити, але налаштовувати це кожен, якби буде вже сам для себе. Чек-листи в завданнях.
Чек-листи в завданнях у нас в планах є загалом, але в таких більш віддалених через малу кількість запитів на ці чек-листи. Тому що насправді той редактор, який у нас є з пунктами, які можна балотований список вести або нумерований список, а також під завдання, які відображаються в самому завданні безпосередньо, вони для більшості користувачів вирішують і питання чек-листа. Але знаємо, що да, є дійсно, кому було б зручно просто мати оці от галочки, які ми просто понатискали, і воно поперекреслювало ці пункти. От, і в планах їх маємо, але не на найближчі кілька місяців. Угу. Чудово. Ольга запитує, чи планується інтеграція з порталом вчасно? Кирило, якщо мова про документи? Тут питання, мова, скоріш за все, про документи вчасно. Я думаю, що хтось з партнерів цього року візьме це питання, тому що я бачив декілька запитів, ми поговоримо з партнерами. Це точно буде окремим застосунком. Так, далі питання щодо не дуже коректної роботи чатів. Одразу вам кажу, що до цього краще звертатися одразу в нашу підтримку. Обов'язково, якщо у вас щось не працює, пишіть в чат на нашому сайті, Дарина буде вам відповідати, якщо що, підключати наших інженерів. Ті клієнти писали, я знаю, про що цей випадок. Так, ми вже розібралися, і найближчим часом ця проблема буде назавжди усунута. На щастя, вона рідка, але да, просимо вибачення, що вона взагалі не була. Клас, дякую. Віталій запитує, два питання. Коли з'явиться календар? Не дивись так на нас. Дмитро задає нам це питання з 14 лютого 2023 року. Мені здається, в компанії Space я головний бенефіціар запитання, коли з'явиться календар. Це точно. Це точно. Загалом у нас стосовно календаря, у мене в принципі є дві новини, як то зазвичай буває у фільмах, хороша і погана. Хороша заключається в тому, що у нас цілком сформоване стратегічне бачення такого непростого інструменту, взагалі як календар, і нашого ітераційного підходу до нього. Тобто, що за чим, який крок, за яким ми будемо виконувати для того, щоб принести загалом такий окремий взагалі повноцінний інструмент, як календар в U-Space. Із новини не дуже, у нас заплановано, здається, чи 5, чи 6 кроків, поки з'явиться сам календар у максимально звичному для всіх вигляді, оця ось сітка днів та тижнів, де ви зможете все це бачити. Першим кроком у нас буде вже досить незабаром, це можливість підключити, інтегрувати зовнішні справи U-Space в зовнішні календарі, тобто можна буде вже бачити ті події, які плануються в U-Space в ваших зовнішніх календарях, наприклад, в Google календарі або в календарі на Windows чи Mac. Далі, після цього, ми додамо можливість вже якось бачити зайнятість співробітників при плануванні справ, і відповідно вже з'явиться перший прототип календаря, але з відображенням на один день в прив'язці до справ. І після цього, до речі, ми ще там випустимо інтеграцію справ із завданнями. Це теж такий тизер, що ми зможемо, власне, планувати по самим завданням деякі конкретні справи, чи то зустрічі, чи виділяти, бронювати слоти на роботу над конкретним завданням. І аж потім у нас буде з'являтися повноцінний інтерфейс, власне, цього календаря. Але буде, знову ж таки, не без фішок U-Space, ми одразу будемо його випускати з можливістю бронювати, планувати зустрічі іззовні, використовуючи цей календар. Тобто цим календарем можна буде ділитися з вашими клієнтами, і вони зможуть бронювати з вами зустрічі, візити і так далі з цим календарем. І Віталій хоче спитати ще раз, аналітика угод з продажу? Аналітика, насправді, всередині продукту поки що не можу сказати, коли з'явиться аналітика вбудована, тому що, знову ж таки, ми не хочемо давати щось не цілісне, що буде якоюсь фічею, але не буде закривати повноцінний сценарій використання цього продукту, але
вже протягом року у нас є багато кейсів від різних партнерів, які підключали різні BI-системи до Uspace, використовуючи API-методи, і отримують цю інформацію постійно, наживо з Uspace, і не тільки по угодам. Тому в цілому питання аналітики, воно закривається і на сьогоднішній день, але підключенням якби зовнішнього інструменту по BI-аналітиці. А щодо внутрішньої аналітики, подивимося, будемо точно робити, це є в планах, але буде не скоро, тому що, знову ж таки, хочемо одразу закривати комплексні сценарії. Так, у Олега є невеличке побажання по документах. Було б класно, щоб можна було прив'язати, наприклад, угоду до якихось конкретних реквізитів. Наприклад, є ФОП і ТОВ, і щоб тоді не треба було переключати реквізити після генерації документа. Було б супер, бо часто забуваємо переключити і не з тими реквізитами відправляємо документи. Дякуємо за таку пропозицію. Розглянемо їх всередині команди, подумаємо, як і чи можна це дійсно зручно і якісно імплементувати. Але ваш біль мені зрозумілий. Тепер про трохи мій біль. Коли сповіщення про завдання будуть приходити на мобільний застосунок? Досить скоро, до речі. Досить скоро. Ми зараз якраз працюємо над фільтрацією в мобільному застосунку завдань, тому що на це більше було запитів, більше потреби якби з цим. Але одразу після цього будемо працювати і над сповіщеннями по завданням, тому що, ну так, дійсно, їх можна відкривати з мобільного застосунку і плануємо їх додати також туди. Чудово, дякую. Станіслав пише, що хоче футболку, як у мене. Я покажу, яка у мене футболка. Мені здається, у Спартака така сама, ні? Ти сьогодні? Ні, у мене Київ. Так, ну, у мене те, до чого ми йдемо, дуже великими кроками. Але для того, щоб отримати таку футболку, треба бути співробітником компанії Uspace. Віктор питає, як ці чати будуть впливати на працездатність сайту? Я так розумію, мова про онлайн-чат на сайт. Зазвичай такі штуки дуже понижують сайту видачі Google і все просування коту під хвіст. У мене є відповіді на це питання на попереднє. Ти там проскочив. Там Олександр питав, чи можна створювати завдання з зовнішніх повідомлень у каналах. Я скажу більше. Завдання скоро можна буде створювати і, в принципі, з повідомлення чату всередині, щоб ви могли поспілкуватися в чаті про щось, а потім створити з цього завдання, щоб не забути. А вже ж ця ж можливість автоматично приїде і в зовнішні повідомлення, в зовнішні канали. З приводу питання, який задав Віктор. Я, коли його побачив, ми одразу з колегами перевірили на нашому власному партнерському сайті, і без чату Performance PageSpeed показує 96, а з чатом Performance PageSpeed показує 95. Так що дуже мало буде впливати на працездатність сайту. Чудові новини. Так, а IMAP скриньки теж можна підключити? Да, одразу. Саме IMAP скриньки, взагалі, це основні і перші скриньки, які буде можливість підключити по пошті, і інші сервіси поштові, такі як Gmail, або там той самий Укрнет, або ще щось, теж, власне, будуть підключатися саме через IMAP спочатку, а потім згодом ми додамо вже можливості підключати їх красивенькими кнопками в кілька кліків, як це, в принципі, звично для багатьох користувачів. Чи прокидаються UTM-мітки до ліда з телефонії? Це залежить від, насправді, від телефонії. Треба дивитися конкретний кейс, але у нас така можливість є. У нас є можливість прокидувати UTM-мітки як з сайта, так і з взагалі будь-звідки. І, в принципі, з телефонії тут треба дивитися, яка саме у вас телефонія, чи сама телефонія підхоплює UTM-мітки, і далі вже дивитися, що там до нас. Якщо вони можуть це передавати, наприклад, така телефонія як Unitalk або Ring Стат, я переконаний, що вони можуть ці мітки передавати, то так, звісно, це можна якби налаштувати і зробити.
Любов запитує, чи буде функція спостерігач. Я трохи спонтоличений, але згадав, що, здається, спостерігачів в завданнях у нас немає в безкоштовному тарифному плані, да? Так. Мабуть, через це Любов не бачить, власне, спостерігачів. А якщо ви на комерційних тарифних планах, то, звісно, спостерігачі є як повноцінна функція. Так, Станіслав запитує, чи буде реагувати такий тригер на створення сутності тригером? Тобто на створення ліда стоїть тригер, який створює ще лід, і що буде в такому випадку? Так, буде, а вже ж тому, що повторюся, як завжди, у нас все працює через API, ми саме, власне, також. А там точно буде ліміт протизациклювання. Ми перед релізом в базі знань це випустимо. Тобто ми не будемо давати безкінечно, скоріш за все будемо робити після якоїсь кількості таких циклічних викликів або після якогось часу, який буде витрачено на такі циклічні виклики. Але так, будь ласка. Пошук дублів CRM. Ой, хороше питання. Ми працюємо вже не лише сценарно, а вже на рівні дизайну. Це вже в роботі у нас. Тому, в принципі, я думаю, протягом найближчих кількох місяців це може з'явитися в продукті. Насправді, наш цикл виробництва інколи такий досить тривалий, але це все тому, що ми робимо дуже якісно і намагаємося, щоб одразу враховувалось багато речей. І, ну, принаймні, наша оця ітераційність, вона була одразу запланована, і ми знали, куди ми рухаємось. Так, на наступне запитання відповім я. Тетяна питає, чи тільки чати в десктопі? Так, якщо ви говорите про функції великих блоків, які є в нашому продукті, то будуть тільки чати, але ще згодом будуть додаватися нотифікації про те, що відбувається на вашому просторі. Якщо ви запитуєте, маючи на увазі, чи з'являться там завдання або CRM, ні, не з'являться. Це все ж таки інструмент швидких комунікацій і нотифікацій, сповіщень про те, що відбувається на вашому просторі в вашій компанії. Ярослав, я додам, да. Тетяна явно там просто питання ще нижче. Я питаю про інші блоки юзкейсів, саме десктопного застосунку, який ставиться з сторів, його не буде, але ви можете користуватися цим функціоналом в виокремленому стендалон застосунку, яке відкривається, якщо ви користуєтесь Chrome. Якщо у вас не виходить його зростити, воно от зазвичай справа в пошуковій стрічці, то ви можете звернутися до нашої підтримки, і вони допоможуть. Там ще бачу, Дмитро, ще бачу, питав Денис, задавав питання, чи наш дата-центр витримає наплив клієнтів після презентації. Я думаю, тут є що Кирилу сказати на це. Особливо враховуючи. Ну, якщо ви нам приведете ще 10 тисяч клієнтів за сьогодні, то я думаю, нам буде важко, але ми впораємося. А так, вже впораємося. Я навіть не втомлюся виписати 10 тисяч актів виконаних робіт, якщо вони будуть. Але це вже буде інша історія. Ярослав робить зауваження, що деякі платні застосунки досить дорогі, якщо порівняти з іншими CRM, в яких цей функціонал вбудований. Ну, дійсно, можливо, якщо дивитися на певні рішення, вони можуть здатися дорогими, але, ну, по-перше, в них враховуються, я так думаю, що в них враховуються ті витрати, які розробник потратив в якості ресурсів на їх створення. А по-друге, ми десь півроку дуже жваво йшли до того, щоб створити передплату на рішення маркетплейсу, але коли б ви просто за єдиною платою мали доступ до абсолютно всіх рішень, не плативши за окремі застосунки. Ми трохи призупинили це, тому що сфокусувалися на тих можливостях, в тому числі, які ми сьогодні презентували. А поки що стан такий, як є. Якщо у вас, вам здається, що певні застосунки дорогі, спробуйте зв'язатися напряму з їх розробником, поговорити, можливо, для вас буде якась спеціальна пропозиція. Вадим